Буковинські волонтери разом з демобілізованими бійцями самотужки виготовляють безпілотники. Звісно, виготовлення таких апаратів потребує фінансових витрат. Саме тому готові зразки презентували депутатам, щоб ті побачили, що необхідно на передову для збереження життя українських воїнів. В приміщенні обласної адміністрації волонтери презентували свої найновіші безпілотні апарати та наземні комплекси. Її мета основна – це з'ясувати громадянську позицію наших депутатів Чернівецької обласної ради, їхнє ставлення до волонтерів. Ну, не просто профінансували ці апарати, які ви бачите, чи ті, які у нас у розробці, а програму прийняли відповідно, і щоб ця програма працювала. Апарати, які здатні значно мінімізувати втрати серед українських військових, проєктують та виготовляють самотужки, волонтери та демобілізовані бійці. Останні кажуть, мобільність та ефективність таких комплексів перевіряли в бойових умовах. Можна запустити, розвернути буквально на протязі 25-30 хвилин. Тобто всю апаратуру, оптику, саму навісну систему. Він витривалий настільки, наскільки його можуть поразити. А дальність польоту, ну, якщо є енергія, то може він літати і 600 кілометрів. Розумієте? Тобто в зависимості кілька заправки, тобто акумулятора хват. На схід таких відправили вже 18. Волонтери кажуть, вартість найдешевшого безпілотника чимала, адже комплектуючі замовляють за кордоном. А от на програму знадобиться ще більше. Це 2000 доларів. Це той апарат, який дійсно буде працювати і не впаде, тільки зайшовши на ту територію, де можливий і вогонь з землі, і де можливе застосування РЕБів, тобто радіолокаційної боротьби комплекси. На сьогоднішній день ми орієнтуємо десь на 1 200 000 гривень. Водночас такий варіант є значно економнішим, ніж закупівля безпілотних літальних апаратів за кордоном. Проте все залежить від депутатів. Іван Мочулинський, Руслан Коков, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».Щоб налагодити систему ефективного контролю промислового рибальства на Дністрі, визначити, яку кількість риби і яких видів можна ловити, громадські активісти пропонують припинити промисловий лов риби на Дністрі на 2 роки. Ми запропонували, Тернопільській обласній раді звернутися до обласних рад Івано-Франківської, Хмельницької, Чернівецької областей, так само до обласних адміністрацій, з тим, щоб вони підтримали дану ініціативу і спільними рішеннями прийняли або постановами, або рішеннями обласних адміністрацій обмеження на 2 роки промислового лову на території 4 областей на річці Дністер. Ще з 2012 року на території річки Дністер здійснюється неконтрольований лов риби, каже директор громадської організації «Протидія корупції та моніторинг екології Скеля» Андрій Об'єщик. Ми моніторили ситуацію по Дністру і ми зрозуміли, що від якогось дядька, сіткою чи сваткою ситуація по рибі на Дністру не залежить. Коли ми спускалися нижче по течії вниз, ближче до Чернівеччини, Хмельницька, ми бачили ситуацію, що є неконтрольовані вилови риби, де задіяно дуже багато сіткознаставних матеріалів і велика маса риби виловлюється. Одним із наймасштабніших браконьєрств стало минулорічне – поблизу села Анадоли Хотинського району Чернівецької області. За словами активістів, браконьєри виставляють в рази більше сіток, ніж їм дозволено. Жодних надходжень до бюджету з цього промислу немає, оскільки вони не відшкодовують коштів державі і не зариблюють ділянку річки, на якій здійснюють промисел. З незаконним ловом риби боролись неодноразово, та справа марна, запевняють активісти. Збитки були нараховані 60 тисяч, порушена кримінальна справа. І закінчилась вона нічим. Далі дані люди, на нашу думку, десь порішали дане питання. І цієї весни ми знову приїхали подивитися, що там робиться. Знову ж ті самі працівники, в той самий спосіб, також період нересту, незаконний вилов. Дністер – це одна з найбільших річок України. За словами екологів, кількість рибних запасів у ній за останні 20 років зменшилась у десятки разів. У тому числі і основних видів риби – судака, коропа, сома, ляща. Частина з них занесена до Червоної книги України. Щоб припинити браконьєрство та упорядкувати систему охорони та контролю промислового вилову риби на Дністрі, тернопільські депутати пропонують заборонити вилов риби у період з 2016 до 2018 року.
штраф від 10 тисяч гривень зупинить п'яних водіїв на дорогах? Ну, відповідь така, якщо водій вже п'яний, то його вже може тільки куля зупинити або КАМАЗ. А якщо він ще тверезий і буде думати про то, то може його зупинити. А взагалі, я б казав, мав бути закон у нас такий, як в інших країнах, наприклад, як в Канаді. Коли перевищив швидкість 150 кілометрів за годину, то конфіскація автомобіля або 10 тисяч доларів штраф. Я думаю, що ні. Він буде просто ще одним щаблем чергової корупції. Я думаю, що вони будуть задумуватися. Думаю, так. Напевно, що ні. Треба більше. Я думаю, що це великий штраф. І плюс до того забирають права на рік. Наскільки я знаю, ну, це трохи багато. Тобто, ну, може бути так, що поліція ну, брати хабарі через, ну, через те, що такі великі штрафи. Штрафи навіть заслуговують більше, щоб підняти ціну за нетверезий стан водіння. І в перший, і другий. Навіть за другого би не потрібно би було, зразу забирали права, казали до побачення. Ви вважаєте, що це високі штрафи? Людина як бухала, бухає і буде бухати, не дивлячись на гроші. Тому що ті, хто має гроші, він, як говорять, гроші в руки будуть звуки. Думають, що вони відкупляться, хоча, не знаю, може це буде якось застережувати їх в майбутньому. Тому що гроші дати не всі зараз беруть, і це добре, тому що нова поліція, нові правила, нове життя. І хочемо, щоб так було назавжди. Діти бійців АТО, які зазнали поранень під час бойових дій, сьогодні відправились до Данії на відпочинок. Така поїздка стала можливою завдяки співпраці облдержадміністрації та датської сторони. Ми відправляємо із Дніпропетровської області 6 дітей на літній відпочинок на 2 тижні в Данію. Діти будуть в течение 2 тижнів дуже активно проводити свій досуг. Я думаю, що по приїзду вони дуже сильно устануть, тому що запланували поездки в зоопарки, в аквапарк, посещение летних спортивных лагерей. Ініціаторами ідеї є українські волонтери з Данії. Вони приймуть дітей до себе в родини на 2 тижні та організують для них цікаву розважальну програму. Частина дітей буде проживати на території літнього табору. Сьогодні учасники заходу виїхали на потязі до Львова, звідки вони попрямують до Данії автобусом. Усього в цій благодійній поїздці беруть участь 6 дітей з нашої області віком від 9 до 13 років. Зібрати всі необхідні для подорожі документи батькам допомогли представники облдержадміністрації. В прошлом году ми відправили за границю более 300 дітей. В этом году ми вже працюємо по проторенной схемі, поэтому у дітей, у которых не було загранпаспортов, ми повністю на себе взяли эти вопросы. Дітям були оформлені паспорта. Также діти були відвезені в Київ на прохождение візового контроля. Самі дітлахи впевнені, що отримують від цього відпочинку лише позитивні враження та сподіваються зустріти у Данії нових друзів. Я їду в Данію, конкретно в її столицю, в Копенгаген. Чекаю від неї нових знайомств, побачити багато різних достопримечательностей. Об'єктив, 27 канал. Біля мобільної лабораторії на колесах зібралося багато люду. Це охоче пройти безкоштовний експрес-тест на наявність вірусного гепатиту. Достовірність тесту йде 96%. Результат ваш буде через 10 хвилин. На диво, молоді на Майдані немає. У чергах самі пенсіонери. Ну, я повинна знати свій організм, що у мене є, що у мене це, щоб я обов'язково могла якісь міри підприняти, якщо щось обнаружиться. Для себе, ми пенсіонери, нас ніхто нікуди не запрошує. Якщо кат робити його десь самому, воно дорого. Зробили, провірили, все нормально. Все, сказали, горілку можна пити, але не крепко багато. І закусувати добре.
Представники фонду «Наше майбутнє» розповідають, у Рівному проводять такі акції вже п'ятий рік поспіль. Нині ж лікувати вірусний гепатит стало трохи простіше, адже з'явилися нові методи лікування. Зараз при новій схемі софосбувір, пегелірований інтерферон і рибавірин курси лікування скорочуються до 12 тижнів. І, звичайно, скорочується вартість лікування. Вартість старої схеми коштувала 4324 долара один курс. Сьогодні курс нової схеми вартує 2453 гривні. Різниця відчутна. Спеціалісти прогнозують, у 2017-2020 роках число хворих на вірусні гепатити зросте майже у два рази. А разом з тим патології та наслідки ставатимуть все складнішими. Якщо ми пізно почали лікування, то, звичайно, ризик ускладнень цих залишається. І ми повинні думати над тим, що буде після гепатиту. Так, це повільна інфекція, вона повільно протікає, але наслідки її надзвичайно небажані. На Майдані не лише охочі перевіритися, а й ті, для кого боротьба з вірусним гепатитом вже в минулому. Дмитро розповідає, проходив курс лікування двічі, та зусилля не були марними. Нині він здоровий. Хочу сказати всім людям, ті, які, можливо, сьогодні занепадають духом і не знають, як далі жити з гепатитом С, про те, що на сьогоднішній день є всі можливості, ліки є більш-менш доступними для того, щоб можна було вилікуватися і жити активним, хорошим способом життя, насолоджуватися і продовжувати активно приймати участь в громадській діяльності, в своїй сім'ї і так далі. Найбільша небезпека вірусного гепатиту – відсутність симптомів. Тож вчасно діагностувати гепатит – це зробити перший крок до одужання. Наталка Усрук, Анастасія Бачук, Володимир Захаров. Новини Рівного. У Чернівцях промисловий простір радянської доби перетворюють в мистецький. Протягом року група художників, музикантів, волонтерів та просто небайдужих городян втілювали проект в життя. Про новий простір для спілкування, поезії, музики та мистецтва – далі у сюжеті. Ми трансформуємо промисловий простір в мистецьке середовище. Колишня фабрика «Силует», яка шила шуби, там, пальто, сьогодні трансформується в простір для поетів, музикантів, художників і так далі. Але концептуально для мене важливо це, бо це фабрика супроносного мистецтва. Фабрику мистецтва з колишнього промислового цеху зробили за допомогою простих дерев'яних меблів та супрематичних інсталяцій чернівецького художника. Відвідувати новий громадський простір зможуть художники, поети, музиканти та звичайні городяни. Саме тут творчі особливості створюватимуть та ділитимуться мистецтвом, каже автор. Кожна людина має право на 2-3 хвилини слави. Він буде читати вірші, він буде виконувати певну музику. І в цьому сенсі ми абсолютно толерантні для середовища. І я мислю собі, що студенти наших університетів численних в Чернівцях теж зможуть тут проводити час. Заклад працюватиме на безкоштовній основі. Та головне, є лише стартовою площадкою. Тому завжди відкритий для пропозицій та співпраці. Працювати наш з 9 ранку по 11 вечора щодня, зроблений для творчих людей, безкоштовного для початку. Всі бажаючі, які мають бачення, мають талант, ласкаво прошу до нас, до співпраці, до розмови, безкоштовно можуть відпочивати, грати і так далі в нашому закладі. Творча спільнота міста переконана, чернівцям такий заклад справді потрібний. Ми всі раді і задоволені, що це ще одне відкрилось. І ще скажу таку маленьку свою хитрість, чому я прибігла вже і придивляюсь, бо попереду в мене ще два фестивалі сучасного мистецтва, як локацію, яку можна використати. І я думаю, він буде згоден, і беру його в куратора однозначно, і все. Це така локація може бути і потрібна обов'язково. Супер, це просто супер для чернівців. Іван Мочулинський, Ярослава Боячок, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Ранок у оздоровчому пансіонаті «Лісова пісня» почався із козацьких забав. На кожен день у виховників для своїх вихованців є новий захід – активний, цікавий та веселий. Вибори дитячого самоврядування, загонові кола обов'язково в нас відбуваються в кінці дня, підсумки проводяться, як провели день, якщо дітям сподобалося. У нас такий є будиночок, який має 21 віконечко.
І кожного вечора вони після закінчення виховних заходів, після ігор, вони разом вирішують, хто був найактивнішим, і в то віконечко записують імена і подякують за активність дитини. Мій загін другий. На загальному, скажімо так, виборах в загоні вибрали мене представником. Я представив свою агітаційну програму і пройшов. А що ти там наобіцяв такого? Я обіцяв все тільки те, що можу виконати. Я не наша влада. Все, що міг, все вже виконав. А що саме? Обіцяв всім дискотеку до 10-ї. Мені тут подобається, тут дуже активна програма, хороші вожаті, взагалі все дуже класно. І тут дуже хороша природа, тільки є один недостаток. Тут замало часу, не встигаєш. Ще б хотілося тут більше побутися, адже 21 день – це так мало, коли ти здружився з багатьма дітьми і вже не хочеш розставатися. Мене старші більше розуміють і вони більше дружні. Я їх всіх люблю. Кожен загін має свою назву. До прикладу, січовички. Тому що ми думали, що цей табір хоч трошки має бути похожий на січ, тому що ми тут ходимо різні походи, співаємо різні пісні. Нам тут дуже подобається. Ще жодного разу не було скучно, весь щось нове взнаємо. Дуже тут добрі вожаті. Цікаві дискотеки, цікаві конкурси, ігри. Аби цілий день провести активно, потрібно добре підкріпитись. Про це дбають у місцевій їдальні. Та все готуємо, або і котлети, і відбивні робимо, і суп фрикадельковий, кіно, пельмені, все. Вони все-таки найбільше діти люблять, от, і салати різні. Три рази в день все інакший салат. Все то. Бараболі з підливочку, та й риба жарена, все. Все, і кожен раз три рази в день, чотири рази навіть. І п'ятий раз з собою ще беруть. Дуже смачний обід. Зранку ми, звичайно, не дуже хочемо їсти, але все рівно їмо, бо то, що дуже смачно готують. Коли приходимо після дискотеки, нам дають другу вечерю, а друга вечеря – це завжди корисно, тому що після дискотеки ми приходимо всі стомлені і дуже хочемо їсти. Гарно годують. То 5 разів годують, нормально. А що таке найсмачніше? Я улюблена. Під вечірку. Загалом на Тернопільщині цьогоріч працює 9 оздоровчих закладів. На оздоровлення та відпочинок дітей пільгових категорій виділено понад 5,5 мільйонів гривень з обласного бюджету та понад 3 мільйони з районних бюджетів. Також залучаються кошти різноманітних спонсорів, меценатів. Загалом ми думаємо на оздоровчу компанію цього року залучити близько 15-16 мільйонів гривень. От, як я вже казав, крім наших стаціонарних оздоровчих закладів, працюють також табори з денним перебуванням, а також мовні табори. Крім того, функціонують церковні табори, такі так звані канікули з Богом для дітей. От, є табори праці та відпочинку і 5 санаторій, які функціонують на території області. Загалом протягом літа заплановано оздоровити близько 50% дітей шкільного віку, а це приблизно 60 тисяч дітей. Більша частина з них – діти пільгових категорій. Фарбували один одного в кольори веселки та ще й бігали. В Івано-Франківську відбувся третій кольоровий забіг. Цього року в ньому взяли участь понад 150 людей. За традицією, спочатку розминка, а вже потім старт. І головне – не забути обсипати ближнього сухою фарбою, яка не є шкідливою для здоров'я. Фішка в цьому, що не таке кольорове, так як це все відбувається згуртовано. Колір – це вже якийсь бренд, якийсь такий. Тут головне – колектив. Юним учасникам треба було подолати дистанцію у 500 метрів. Дівчата бігли одне коло довкола міського озера. Це приблизно 3 кілометри. А чоловіки долали аж 6. Переможницею серед жінок стала Олена Троць з Луцька. Вона разом зі своєю подругою перше відвідала Івано-Франківськ, аби долучитися до такого дійства. Емоції, по-перше, бурні емоції, позитив. Ну, це саме головне, чого обрали. Організатори кажуть, що перш за все кольоровий забіг покликаний зробити місто яскравішим, щоб франківці одночасно веселилися і займалися спортом. Це можливість хоча б на пару годин відволіктись від певних проблем, від якоїсь рутини і зробити собі таку кольорову терапію, яка дуже корисна для душі, як для дорослих, так і для дітей. І, до речі, дорослі, вони поводяться зараз як діти, і це цілком нормально для кольорового забігу.
забігу. Ще одна причина проведення кольорового забігу – це підготовка до франківського півмарафону. Він відбудеться 25 вересня. Водночас організатори обіцяють перед ним влаштувати ще декілька заходів. Як от, до прикладу, нічний забіг. Побігати містом вночі разом з юрбою однодумців франківці зможуть 21 серпня. Іларіон Іваненко, Владислав Петриченко, телеканал 402. Вони вирішили провести українського стяга від Карпат до Чонгару і тим самим показати єдині, як і весь український народ. Понад три десятки мотоциклістів із різних клубів організували патріотичний мотопробіг. Стартував він рано вранці із Ужгорода, а вже по обіді дістався Івано-Франківська. Біля ратуші втомлені дорогою, але щасливі чоловіки сідають ненадовго перепочити. І заодно розповідають, що їх сюди привело. Ми байкери, в принципі, вже давно катаюся на мотоциклі та вже привик стільки кілометраж. А друзями їхав, своїм клубом. Та. Організували мотопробіг на підтримку кримських татар та української єдності ветерани АТО. Самі ж і сіли на залізних коней. Переконують, у такий гучний спосіб закликають своїх побратимів та пересічний люд забути про внутрішні ворожнечі та війни. Несмотря на анексію Криму, все ж це територія України і те, що народ України єдиний. Тим самим ми хочемо привлечь внимание і показати, що байкери проявляють єдинство, так же, як і Україна єдина. Жодного політичного характеру та партійної приналежності. Єдині прапори дозволені під час заходу – жовто-блакитні – України та кримсько-татарського народу. Саме їх, як головну окрасу мотоестафети, передають із області в область. Прапор, який нам передали хлопці з Ужгорода, вже трошки його потріпало, так, тому що дощ, вітер і... Потріпало трошки. Не знаю, в якому здані він приїде вже до Чонгару, але він якийсь символізує нас. Тепер уже франківські байкери повезуть ці прапори далі – на Львів та Рівне. Задля того, щоб показати свою солідарність, не шкодують ані сил, ані грошей. Я приїхав з Бродів до Стрия. Зі Стриями приїхали сюди, в Івано-Франківськ, зараз до Львова, і зі Львова завтра на Рівне. Оце буде... Мій маршрут, а хай буде невеликий, але така якась частка в ту нашу велику спільну справу. Не взираю ні на що. Ні на грошові, фінансові, скажімо, труднощі, ні на що. Але воно цього варто. Бо ми всі є разом. Ми є разом, ми є сила. Майже 1500 кілометрів шляху байкери планують подолати за 3 дні і сподіваються, їм вдасться залучити до патріотичного мотопробігу щонайменше 300 однодумців. Наталія Озовик, Віталій Магалаті, телеканал 402. Діти бійців АТО, які зазнали поранень під час бойових дій, сьогодні відправились до Данії на відпочинок. Така поїздка стала можливою завдяки співпраці облдержадміністрації та датської сторони. Ми відправляємо із Дніпропетровської області 6 дітей на літній відпочинок на 2 тижні в Данію. Діти будуть в течение 2 тижнів дуже активно проводити свій досуг. Я думаю, що по приїзду не дуже сильно устануть, тому що запланировані поїздки в зоопарк, в аквапарк, посещення літніх спортивних лагерей. Ініціаторами ідеї є українські волонтери з Данії. Вони приймуть дітей до себе в родини на 2 тижні та організують для них цікаву розважальну програму. Частина дітей буде проживати на території літнього табору. Сьогодні учасники заходу виїхали на потязі до Львова, звідки вони попрямують до Данії автобусом. Усього в цій благодійній поїздці беруть участь 6 дітей з нашої області віком від 9 до 13 років. Зібрати всі необхідні для подорожі документи батькам допомогли представники облдержадміністрації. В прошлом году ми відправили за границю більше 300 дітей. В этом году ми вже працюємо по проторенной схемі, поэтому у дітей, у которых не було загранпаспортов, ми повністю на себе взяли эти вопросы. Дітям були оформлені паспорта.
Также дети были отвезены в Киев на прохождение визового контроля. Сами дітлахи впевнені, що отримують від цього відпочинку лише позитивні враження та сподіваються зустріти у Данії нових друзів. Я їду в Данію, конкретно в її столицю, в Копенгаген. Ожидаю від неї нових знайомств, побачити багато різних достопримечательностей. Об'єктив, 27 канал. Четверо рідкісних птахів із непростою долею днями вони знайшли собі притулок на Прикарпатті. Степові канюки, орел-могильник та найбільший поміж усіх – орел-білохвостий. Цих червонокнижних пернатих хижаків кілька років тому конфіскували у вуличних фотографів у Львові. І лише нещодавно з рішенням суду передали у реабілітаційний центр Галицького національного парку. Що пережили ці бідолахи, тутешні працівники лише здогадуються. Та певні, страждати почали ще змалку. Адже пташенят браконьєри викрали просто із гнізда. Звичайно, повноцінного життя птаха не було, і в зв'язку з цим і погане, звичайно, здоров'я. Птах повинен постійно рухатися, щоб не було атрофії м'язів. От, він повинен літати, рухатися, а йому цього, звичайно, не давали. Нині орли освоюються у нових апартаментах. Спеціально для них працівники парку власноруч збудували вольєр – один із найбільших в Україні. За вишки 8 метрів та площею у пів гектара. Тут усе нагадує природну стихію. Дерев не рубали, щоб велетенські птахи з двометровим розмахом крил могли вільно літати. А ще для них облаштували навіть невеличкий басейн. Вольєри декілька порід дерев, тобто, щоб вони були зручні для того, щоб так мав присади. От. І зручні для формування, як ви бачите, таких присад і для формування штучних платформ з штучними гніздами. І також є такі спеціальні вирізні коридори, по яких птах може собі вільно літати. Незважаючи на травму, запевняють працівники парку, птахи швидко адаптовуються, навіть харчуються добре. А щоб запевнити, що орлам тут буде справді добре, показують інших тварин. Кожну сюди привела своя сумна історія. Ось ця єнотовидка потрапила до центру практично сліпою, бо неволі поранила око сіткою. Та за кілька років пильного нагляду і спеціального лікування усе минулося. От бачите, з другого боку, з лівого боку, якщо з його боку, то око трохи менше, що воно не може, як там рано попала інфекція, і доки як ми змогли її врятувати, так і врятували. Але так, слава Богу, очі в неї нормальні, і вона може спокійно на неї погляд. Поміж тутешніх мешканців водяться і старожили. У цього оленя навіть ім'я є, як у римського імператора. Хоча живе Цезар скоріше як султан, бо має аж дві олениці. Це наш ветеран. Потрапив у нас давно, від малятка. Мама загинула, ми його, кажуть, з пепки годували. Ну і з такого маленького, яке чудо у нас виросло, на красу всім. Для травмованих браконьєрами фізично та морально звірів тут створюють максимально комфортні умови. Реабілітацію вони проходять хоч і під пильним наглядом медиків, але точнісінько, як у природі. Зробимо вольєри масивні, об'ємні, великі, так, щоб місцевість була і степова, і лісова, щоб вони могли, як кажуть, відчути все те, що є в природі. Та головна особливість цього центру у тому, що він один такий на Україні. Тож уже майже десяток років тварин сюди привозять звідусіль. Загалом у парку нині налічується понад сотню різних тварин та птахів. Окремі з них тут уже і доживатимуть свого віку. Така ж доля очікує на привезених зі Львова орлів, адже на волі вони вже просто не виживуть. Наталія Лозовик, Віталій Магалатій, телеканал 402.